І вже до нашої студії завітав наш ранковий гість Роман Мільчев, сімейний лікар. Доброго ранку. Доброго ранку. А як у вас настрій, як у вас справа, Роман? Дуже чудовий настрій, ранок дуже чудовий. Дуже вас радий бачити. Сьогодні ми хочемо поговорити про загартовування. Зимовий період, так, ми бачимо, що дехто вкутує своїх дітей, прям дві куртки, там, три світери. І сам вкутується, не тільки дітей. Так, і ми хочемо поговорити про загартовування. Чи потрібно це робити, наскільки це корисно для організму і які ризики є? Так, це дуже актуальна тема, тому що загартовування – це комплекс мероприємств, які направлені на укріплення організму та адаптаційних можливостей організму та особливо імунітету. Тому загартовування треба починати з малечого віку. Бажано, тобто, з якого віку? Це ж не коли дитинка тільки народилася і навіть не з року. Тільки коли народилась. Серйозно? Так. Перший місяць, коли дитина вже з нуля, так би мовити, до місяця, вона ще адаптується, так би мовити, у цьому світі. Тому в цей період не треба нічого робити, але з місяця життя вже можна почати загартовувати. А як цей процес розпочати? Повітрям. Тобто є деякі принципи загартованості, так? Загартування. Ви повинні, по-перше, це поступово робити, це обов'язково. Друге, це повинна бути комплексність. Тобто деякі фактори загартовування, тобто є повітря, вода, сонце. Далі індивідуальний підхід. Ми повинні визначати вік, стать та можливості даної людини чи дитини. Я так розумію, що спочатку все ж таки мама або батько має порадитись з лікарем, так? Чи можна взагалі дитину загартовувати саме з місяця, якщо ми кажемо вже саме про цей вік, чи потрібно пізніше, щоб всі показники були здоров'я в нормі? Так, ви дуже вдало підмітили це. Ми повинні, коли до дитини приходить лікар після пологового будинку, він повинен це розповісти. Це якби така постулата, це норма. Пам'ятка, можна сказати. Так. Щоб це був процес. Як звичайний сніданок зранку. Як почистити зуб. Так. Тобто ми повинні налагодити ці процеси в організмі дитини або людини, там, дорослої, щоб вона була і вже жила з цими принципами. Тобто, коли вона буде загартовуватись, і імунітет значно зміцниться, вона буде себе краще почувати, вона буде переносити багато різних температурних реакцій, так і високих, так і низьких. Добре, давайте тоді поставлю запитання трохи інакше. Якщо ось, наприклад, я ніколи в житті не загартовувався, з чого потрібно розпочинати мені та іншим людям мого віку? Якщо ви ніколи не загартовувались, вам потрібно починати, якщо найвищий, так би мовити, і найкращий метод – це загартування водою. Цей метод є найбільш поширений і найбільш впливовий на організм. Тому вам потрібно, ви можете це робити і в 40, і в 50 років, але чим раніше, тим краще. Та, друзі, не подумайте мені на 40, я... Ні, ну можете подумати, що я файно зберіглася. А для дітей як це працює? Для дітей. Дітям потрібно робити це з повітряних ванн. Тобто, а як цей процес виглядає? Процес виглядає так. Навіть десь в нашу зимку, таку не дуже холодну, дитина повинна лежати в кімнаті з відкритим вікном. Поступово з кожен тиждень з дитини знімається якась одежа, так. Тобто можна почати з шапочки, наприклад, потім відкриваються руки. Цей процес має продовжуватись десь біля від 20 до 30 хвилин. Навіть так, не 5, ніяких протягів не повинно бути. І дитина має лежати і гратися там з мамою чи спілкуватися. А просто взимку, коли не дуже холодно, потрібно відкрити вікно. Відкрити вікно. Дитина повинна бути в доброму настрої, в гарному гуморі.
Це дуже теж важливо. І ми починаємо ці процедури. Ці процедури поступово приводять до того, що кожен тиждень ми знімаємо якусь одежу, і у висновку в нас дитина залишається, може лежати вже з відкритим вікном у одному памперсі. Ми знаємо, що у вас теж є маленька дитина. Так. Чи загартовуєте ви свою доньку? Ми дуже стараємось це робити, але не завжди це виходить. Є свої коректури, так? Так, так, так. Так. Якщо ми вже говорили про дорослих, і ви зазначили, що їх потрібно загартовувати з води, так? Наскільки мені відомо? Це найбільш поширений метод. Можна і з сонячних ванн, повітряних ванн, але найкращий метод – це вода. Просто холодно, так? Ні. Вода, треба воду поступово знижити температуру. І взагалі, коли ми починаємо це загартовування водою, його потрібно починати бажано влітку, або восени, або навесні. Взимку краще цього не робити? Краще цього не робити. Ті, хто не підготовлений до цього, вони можуть собі заробити деякі захворювання. Ну, як то кажуть, змусь дурня Богу молитися, він не лоприб'є, так, щоб не було такого. Так. Потрібно починати, наскільки мені відомо, так, в мене знайома розпочинала якраз загартовування, саме вона спочатку холодною водою обливала ноги, там дощі колотки, потім по коліна, чи ні? Як це взагалі працює, скільки потрібно дати часу, щоб людина звикла, навіть щоб ті п'ятки звикли води. Бути в холодній воді? Так. Є такий метод, але є поступовість, так би мовити. Поступовість загартовування – дуже важливий принцип. Це принцип, який не треба порушувати. Взагалі вода повинна бути, перша вода повинна бути від 25 градусів до 30. Потім... Тепленька. Тепленька, так. І це потрібно робити влітку. А ми так думали, що одразу там мінус. Так, так. І це потрібно робити влітку. Потім поступово, через два в середньому тижні, ви повинні зменшувати її до 20 градусів. Потім ви зменшуєте до 15 і аж до 8 градусів. Так що, друзі, не варто. Так, нижче не варто. І це буде такий добрий принцип, що ви гарно все робите і правильно, не шкодячи своєму здоров'ю. І ще одне, вам треба це робити систематично, тому що якщо організму давати, ну, наприклад, місяць ми тільки загартовувались, потім десь місяць відпочиваємо від цього загартування, це організм не працює, і організм повертається до того стану, який був до першого загартування. Тобто ви починаєте все заново. Тому, якщо ви почали це робити, бажано це робити вже систематично. Це потрібно робити щодня, чи можна якось зробити собі, знаєте, як тренування, там, через день? Можна робити через день, але тиждень не пропускати. Це точно. Тобто це як тренування в спортзалі? Як м'язи. Ми тренуємо м'язи. Треба, може, тренувати імунну систему, нервову і судинну. А чи є люди, яким протипоказано загартовування? Так, є люди, яким протипоказано. Це обов'язково, які мають хронічні захворювання в стадії загострення, та ті люди, які гостро хворіють на даний час. Взагалі, всім категоріям з різними захворюваннями, які хронічні, в принципі, всім можна загартовуватися. Я ще раз повторююсь, є багато методів. Не обов'язково водою обливатися. Чим ще можна? Сонячні ванни, повітряні процедури, це теж прогулянки на свіжому повітрі, бажано в лісі. Ну так, щоб не було машин поруч. Так, так, так. Це дуже важливий фактор. Та контрастний душ. Контрастний душ – це теж метод загартовування. Так, так, так. Як взагалі підходити до цього, щоб не було ризиків, так, захворіти, так, як не, скажімо так, не перезагартовуватися? Не перезагартовуватися. Це потрібно… Ви за конкретний метод питаєте, чи ми… Якщо є приклад так, на конкретному методі. Якщо ми, наприклад, будемо контрастний душ робити, взагалі ви повинні його робити, десь він у часі повинен бути десь до 10 хвилин, так чи інакше.
І дуже важливе зауваження, що він повинен закінчуватись холодною водою. Ага, це важливо. Розпочинатись теплою, ви чергуєте ці процеси, тепла, холодна, прохолодна. Тепла, прохолодна, потім холодна, тепла і завершуємо холодною. Так, от. А скільки ці сеанси мають тривати так? Ці сеанси мають тривати, у часі ви маєте на увазі? Так, так, так. 10 хвилин, і це потрібно робити те щодня, через або день, систематично. Або щодня, так. Тобто, наскільки дієвим є цей метод? Це дуже дієвий метод, тому що це тренує наш організм до резистентності до інших хвороб. Тому що якщо ми переохолоджуємося або десь там стояли на протязі десь, в нас завжди є на слизових оболонках віруси, бактерії. Наш організм, коли переохолоджується, він відчуває, що йому треба зігрітися, він поступово підвищує температуру. І коли ця температура перевищує 37 градусів, вона при цій температурі починає розвиватися ці бактерії, віруси. Тому ми на слідуючий день, тобто після того, коли холод сприяє, щоб ці віруси, так, тренування. Тобто ми на слідуючий день відчуваємо, що ми захворіли. А вчора ми десь там стояли у калюжі якоїсь або попали під дощ. Загартовування – це взагалі такий метод, який допоможе організму перенести краще зимовий період, так, наскільки я зрозумів, чи не тільки зимовий, не хворіти, чи це все протягом року якось свої дивиденди приносить? Взагалі це все не тільки імунну систему тренує, а і тренує взагалі ваші резервні сили, адаптаційні можливості організму. Тобто ви себе будете краще почувати і влітку, тобто ви і спеку будете добре переносити, якщо ви почнете загартовуватись. Я думаю, краще і зручніше тоді буде прокидатися ще зранку, коли вам потрібно там в школу, на роботу. Тим паче, що ми зазначили, що це можна робити не тільки дорослим, а вже навіть коли це тільки немовля, так? Так. Ну що ж, дякуємо вам за візит. Дякую. Ми побажаємо, друзі, вам усім бути здоровими цієї зими, не тільки зими, протягом усього вашого життя. Це, мені здається, найголовніше.